Уже відчуваю, як буде палати у декого в коментарях після перегляду прослуховування. Буквально трохи обмовився про це у відео про фейкових геймерів, і тепер в коментарях там дуже цікаво. Ким тільки не став: мізогін, пубертатний підліток, мужлан тощо. Тільки тому, що декому не сподобалась згадана мною реальність, що серед жінок, як і, до речі, серед чоловіків, про що говорив значно більше, багато фейкових геймерів-туристів. І це спільна проблема, аж ніяк не гендерна. Доволі цікаво, що більшість більш хейтерських коментарів писали навіть не жінки, а чоловіки. У мене є думки чому, але озвучувати їх не буду. Найсмішніше в цій всій ситуації, що вичитує, править і доповнює всі матеріали на цьому каналі жінка, редакторка, яка також феміністка. Але зважаючи на те, як тема жінок і геймінгу сколихнула канал, 400 коментарів, вау, думаю, пора про це поговорити детальніше. База, легітимність думки і стрибок в історію. Перше, що зразу треба визначити, насправді трохи вас обманув. Як то каже молодь, клікбейт! Більшість відгуків, особливо жінок, які стикалися з озвученими проблемами, були позитивні. Вони підтверджували проблеми жінок-геймерів, погане ставлення, булінг, існування дівчат-туристів, які псували їм репутацію тощо. І це відео саме для жінок, які грають у відеоігри. Щоб вони розуміли, що їхні проблеми – це не якісь унікальні випадки, що вони не одні, і те, як до них ставилися, а подекуди досі ставляться, не норма. Друге важливе, багато індивідів настільки надихнулись ультранаціоналістичними ідеями інтерсекціонального фемінізму, що вважають, що про проблеми жінок можуть говорити тільки жінки. Ну або ті, хто себе вважає жінкою. Це тонкий натяк вам, що на каналі є відео про трансгендерів. Однак це не так. На мою думку, будь-хто може говорити про будь-що, поки в нього чи неї є така штука, як компетенція. Це спеціалізація, досвід, дотичність до теми і можливість розказати про це з професійного погляду або з позиції багатого досвіду. У моєму випадку я геймер з 30 плюс років стажу, психолог, який багато спілкувався з клієнтками, жінками, зокрема й з геймерками. Цього, на мою думку, достатньо. Ну і моніторить все, що буде сказано в цьому відео, жінка, яка хоч і не вважає себе геймером, але є редакторкою цього каналу майже 6 років. Наші сумісні подкасти можете послухати на Патреоні. Почнемо. Взагалі більшість людей на планеті не можуть вичерпно описати, що таке цей міфічний геймер. Не тому, що вони тупі чи неосвічені, а тому, що саме поняття дуже плинне і мінливе, як і сама індустрія. Та людина, яку вважали геймером у 90-х, це зовсім інша людина зараз. Наведу приклад. Коли почав грати в ігри, це початок 90-х, не було смартфонів взагалі, портативних консолей, стаціонарних консолей був мізер. Комп'ютер вдома був розкішшю, і основна його ціль була для роботи, аж ніяк не для відеоігор. Мені виділяли у кращому випадку годину на день за монітором, і для того, щоб щось робити, мені довелося навчитися орієнтуватися в операційній системі DOS. Ось такий вигляд вона мала. Покажи це сучасному геймеру, який звик до інтуїтивного інтерфейсу, купу приколів для якості життя, і в нього буде панічна атака на пустому місці. Жарт, звісно, але недалекий від правди. Геймер 90-х і нульових – це насамперед гік. Людина, яка розбирається в софті і харді, тобто програмному забезпеченні і залізі, яке дає йому змогу працювати. Без цих знань більшість банально просто не розуміла, як встановити ігри та запустити їх. Я буду ілюструвати часи. І це вже не жарт, а дійсність того часу. Звичайно, з нюансом, бо абсолютна більшість ігор були піратськими, тобто іноді треба було ще з кряком попрацювати, який не завжди працював правильно і як в інструкції. Та й деякі ліцензійні програмні продукти були дуже контрінтуїтивними. Той же Star Force досі багато хто згадує як з***пу, де Nuvo і поруч не стоїть. Багато жінок-геймерок, із якими спілкувався, казали, що коли перед їхніми батьками поставав вибір, кому в сім'ї дати доступ до комп'ютера чи іншої подібної техніки, часто обирали саме хлопчика, а не дівчинку. Якщо дівчинка була одною дитиною, то комп'ютерну техніку чи те, на чому можна було пограти у відеоігри, до певного часу не розглядали як правильний подарунок чи необхідну штуку. Це був звичайний стереотип, закріплений ще із хто зна яких часів. Хлопець технар, дівчина гуманітарій. А тому їй наче комп'ютер і не потрібний, все одно не розбереться.
знадобляться. Принаймні така була логіка в багатьох батьків. Ну і тоді взагалі дітей до комп'ютерів особливо не пускали. Мовляв, це для дорослих, а не якась іграшка. Тому на ту пору жінки, з якими спілкувався, і які взагалі грали, не всі, але більшість із них грали або щось типу в Пасьянс Паук чи інші схожі ігри, які були в кожній Вінді, або в Sims, який один раз і назавжди встановлював їм хтось із чоловіків. Повторюю, бачив це все наживо і на прикладах. Якщо ви з у минулому багатої сім'ї, де у кожної дитини був власний комп чи приставка, чи молоді й не бачили, не пам'ятаєте цього, це не значить, що цього не було. Це значить, що у вас нема цього досвіду, який був у більш старших зараз людей. У нульові спілкувався з багатьма дівчатами. Особливо це стосується вищого навчального закладу. Студентські роки, самі розумієте. На потік, де було десь 120 людей, більша половина яких були дівчатами, геймерка була одна. Давайте так, може їх було трохи більше, але говорила про це одна. Водночас серед хлопців кожен четвертий, а кожен другий балувався, як тоді казали, іграми хоча б пару годин на тиждень. Та одна дівчина, яку згадую, грала переважно в більш казуальні ігри, типу тих же Sims, Квести, Сайберія, Грім Фанданго, Міст 3, Гаррі Поттер, Герої 3, з легкими ботами чи сюжетні кампанії тощо. І ми її, до речі, за геймера не сприймали, і ні не тому, що вона жінка, а тому, що набір того, в що вона грала, не викликав у нас ніякої асоціації з геймінгом. Такий тоді був час. Окрім героїв меча і магії, але коли вона сказала, що не любить грати проти людей, а лише з комп'ютером на невеликій складності, і це відпало. Та й вона не вважала себе якимось особливим геймером, для неї це було просто вбивство часу. На інших потоках із різними групами і технарями, і гуманітаріями ситуація була плюс-мінус така сама. А це були, зокрема, і люди із сімей, які могли дозволити собі комп'ютер і вищу освіту, яка тоді точно не була безкоштовна, щоб хто не казав. Контракт чи бюджет не скасовував періодичні конверти від кожної групи перед сесією. Що казати про людей, у яких грошей було менше. Тут мене, можливо, хтось захоче зупинити і сказати: «Оцей клятий рептилоїд ностальгує за часом, коли жінки були стигматизовані і не мали змогу грати. Мізогін і погана ящерка». Але ні, мені не дадуть збрехати такі самі діди, як я. Більшість геймерів-чоловіків того часу мріяли про одне із двох. Або дівчину-геймерку, яка буде залипати в щось з тобою. А це, як ви вже зрозуміли, було майже нереально. Або дівчину, яка принаймні буде просто толерувати той факт, що тобі подобаються відеоігри. Теж дуже нечастий тоді випадок. І я радий, що ті часи, хоч і не до кінця, і не у всіх соціальних групах, але минули. В кінці нульових і на початку десятих стало трохи легше із залізом і взагалі з цифровою грамотністю. От якраз тоді можна було помітити збільшення кількості дівчат, які активно стали заходити в ком'юніті. Втім, і тут біда. Багато жінок, яких зустрічав і в реальності, і на тематичних гейм-форумах, чатах чи в соціальних мережах, грали в основному в ММО. Lineage 2, World of Warcraft, пізніше Perfect World та їхні аналоги – це були основні ігри. Часто до однокористувацьких відеоігр вони були байдужі, чи навіть сприймали їх негативно. Найважливішою частиною гри для них ставав саме соціальний елемент, можливість говорити із незнайомими людьми про себе, своє життя, свої проблеми. Тоді ще психологів було мало, а терапія не була в тренді. Так, я один із тих психологів, що не вважає, що всім без винятку треба ходити постійно до психолога. І ні, це не якийсь там віктімблеймінг жінок у ММО, а лише спостереження про якусь окрему частину, яка в такий спосіб самовиражалась. Соціалізація через ММО стала тим поштовхом, який нарешті дозволив геймерам-чоловікам побачити нереальну кількість жінок-геймерів. Аж до 20%. Вау! Серйозно, це був позитивний шок, до якого багато хто був не готовий. Велика частина умовного фольклору тих часів для геймерів складалася з жартів, історій і байок на цю тему. Що ось він, міфічний єдиноріг, жінка-геймер, насправді існує. І як це завжди, на жаль, буває, почали створювати стереотипи. Наприклад, що немає краще хілера чи саппорта, ніж жінка в цій ролі. До речі, і сам вважаю цей стереотип в дечому правдивим. Кращий танк, якого
кого бачив і з яким грав у своєму житті, це була жінка, в якої було 2 дітей. Як вона сама жартувала, якщо можу постійно слідкувати, щоб малі дурбецали не наробили собі лиха, то тут у грі за вами всіма слідкувати взагалі не важко. Агро вона контролювала офігенно. Тоді ж з'явилися дивні для нас чоловіків на той момент виключно жіночі клани в ММО. Вони набирали учасників тільки серед жінок і перевіряли голосом стать, найчастіше через TeamSpeak. Це зараз у ретроспективі розумію, що ідея зовсім не дивна. Значно краще, ніж коли ЛГБТ плюс активісти пробираються у геймдев і псують давні відеоігрові франшизи. Так ви, Елгард. Do you like being a woman? Nobody likes being a woman. Однак ідея не пережилась у більшості ММО. Замість неї вистрілили ролплей-сервери, то вже інша історія. Натомість пізніше з'явилися мобільні ігри для жінок, які вже на комерційній основі використовували таку ідею. Наприклад, ігри про високу моду, різні переодягання. Офтоп про MMORPG. Одного разу з редакторкою обговорювали такі ігри. Якось згадав, що в мене були твінки в тій же Lineage 2. Редакторка дуже дивно на мене подивилася і перепитала. І так я дізнався, що у нас геймерів вкотре щось вкрали. На цей раз слово твінк, яке позначало запасного або додаткового персонажа в ММО. Бафера, крафтера чи торговця. А для таких самих дідів, як я, скажу, зараз твінками називають молодих геїв худорлявої статури. Повертаючись до теми, всередині 10-х років були 2 гігантські хвилі жінок-геймерок, які конкретно я прогавив. Це масова поява бюджетних смартфонів і мобільних ігор, якості і бюджету Б-класу, якщо порівнювати з відеоіграми на ПК і консолях. І поява Twitch в 11-му і зміна монетизації Ютубу в 12-му році, коли відеоігровий блогінг із нішевого став зростати до величезного, наче риба-їжак під час небезпеки. Пропустив це все, бо мені було не до того. Ну і ще Nintendo з їхнім світчем теж посприяла збільшенню кількості жінок у геймінгу. Зараз кажуть, що приблизно половина геймерів – це жінки. Якраз мобільний портативний геймінг і посприяв появі цих цифр. ПК-геймерів-чоловіків все ще більше, якщо порівнювати. Остання ж велика хвиля геймерів – це ковід. Про це ви і так знаєте. Повернемося до питання, хто такий цей ваш геймер. Взагалі це питання викликає справжні палкі дискусії. Я про різницю між геймером і гравцем. Ну а я олдскульний сварливий дід. Тому для мене все однозначно. Геймер насамперед це той, хто отримає задоволення від ігор, хто грає в них не для того, щоб вбити час, не тому, що це модно, він чи вона грає тому, що це їхнє захоплення, те, що, зокрема, є важливою частиною їхнього життя. Ти зараз записав наркомана! Ну, в якомусь сенсі так і є. Вогонь в очах, допитливість, геймінг – це пристрасть, а геймер – це той, хто її відчуває до відеоігор, незалежно від статі. Які вони, жінки-геймери? Зазвичай такі розділи з переробленими кейсами з психологічної практики роблю з якоюсь класифікацією. Для легшого сприйняття, хронологічно, як вони мені зустрічались, чи за ступенем шкоди чи впливу на життя людей, про яких йдеться. Але сьогодні в нас більш соціокультурна тема. Тому буде прикольніше. Розповідь кожного кейсу якоюсь мірою має підтвердити ту чи іншу думку про жінок-геймерок у минулому. Те, що реально було, та й зараз зустрічається. Кейси з різних часів. Поїхали. Кейс перший. Статистика бреше. Це стара історія домайданного часу. Жінка років за 30 із самодіагностованою проблемою депресії. Стандартна картина, постійна втомлюваність, іноді тривога, поганий сон тощо. Це було вигорання на фоні вимогливої роботи. Працювала на непоганій роботі у відомій компанії з перспективою підвищення на керівну посаду. Доволі стандартне для жінок тоді минуле. Строгі батьки, синдром відмінника, дуже багато навчання в підлітковому віці. Багато заборон на спілкування з однолітками, націленість на успіх та установка від старших «ти повинна досягти більшого, ніж ми». Тут якби невеликий парадокс, бо майже будь-що буде більшим досягненням, ніж те, що було в часи радянщини, але то таке. Про ігри зайшла мова випадково, коли запитав про відпочинок і зняття стресу. Жінка назвала багато стандартних штук типу піти з подружками в кафе, провести час із сім'єю, поїхати на море у відпустку тощо.
Але звучало це все як завчена шпаргалка. Звичайний список, наче обговорення другої ще більш нудної роботи. Просто перепитав, чи це точно все, може ще щось є? Думав почути, можливо, щось про алкоголь чи якийсь ще не дуже соціально прийнятний спосіб проведення дозвілля. Ну, я вгадав. Так мені розповіли про геймінг, наче це був дуже страшний секрет. Наче йшлося про БДСМ чи ще щось таке. Виявилось все досить банально. Через багато заборон, недостатню соціалізацію, велику напругу в дитячому і підлітковому віці і пізніше теж, постійним другом став комп'ютер, який, звичайно, був потрібен передусім для навчання. Спочатку казуальні ігри, в які грали деякі знайомі дівчата, потім поради від продавців відеоігрових дисків, потім занурення у світ хардкорного геймінгу. Від аркадних до рольових ігор, якийсь час навіть Dota і LoL. Але саме так вона по-справжньому відпочивала, принаймні їй так здавалося. Для неї це було, по-перше, guilty pleasure, тобто щось соромне, що треба ховати від соціуму та близьких. По-друге, спілкування на форумах або у відеоіграх через чат. Так вона виставляла себе чоловіком. Бо дівчата ж не грають, та й на роботі ніхто не зрозуміє. Саме такий стереотип у неї закріпився, незважаючи на досвід геймінгу в 10 з гаком років. І це не її провина, бо досі таке чую. Дівчата серйозно не грають. Пізніше з'ясувалось, що після відносно складної роботи вона грала доволі великими сесіями у будні і на вихідних. Через це, тобто комбінацію стресова робота плюс багато часу на хобі, і збився режим сну. Загалом було невисипання і часткова втома. Ну і вік вже не той для нічних відеоігрових марафонів. Здоров'я не як у підлітка. Тож, доволі швидко після налагодження режиму і ще деякої роботи над своїм ставленням до роботи, все знову стало нормально. Не скажу, що таких кейсів, коли жінка приховувала, що вона геймер, було в мене багато. Кілька було, і це саме про невидиму статистику. Жінок-геймерів було більше, ніж ми думали у ті ж нульові. Просто хтось це приховував. Чому? Про це далі. Кейс другий. Знайди собі чоловіка або геймерські пари. На відміну від попереднього випадку, тут вже була реальна депресія. Це була дівчина молодша, ніж попередня, 20 плюс років, консультації і лікування пройшли нормально. Та і це в нашому контексті зараз неважливо. Водночас, під час первинної діагностики та й пізніше виринула тема пошуку чоловіка. На дівчину всі морально давили, від родичів до звичайних знайомих. Навіть була фраза «Депресія в тебе, бо чоловіка нормального немає». Ще до того, як потрапити в мій кабінет і до перших проявів депресивного епізоду, вона намагалась знайти собі хлопця, як мінімум, щоб їй дали спокій. Вона грала у відеоігри і думала, що легко зможе знайти адекватного партнера з таким самим захопленням. Але виявилось, що не так це і просто. Уже згадував, що багато хлопців-геймерів мріяли знайти дівчину-геймерку, але от дівчину, звісно, мало питали, чи хоче вона чогось такого ж. Ну і треба зазначити, що перше, не все так ідеально, як багато хто думає, це теж своєрідний міф і стереотип, і в стосунках, де обидва мають це хобі. Друге, у той час чоловіки-геймери, особливо молоді, чомусь часто ставились до дівчат-геймерок як до таких самих бро. Наче під впливом хобі дівчина якби перестала бути дівчиною і стала пацаном. От тільки зі статевими органами дівчини. Не жартую, бачив таку поведінку наживо. Крінжатина ще та. Більше того, спілкуючись з такими дівчатами, хлопці вважали, що їм подобається таке ставлення. Ну, типу їх впускають у хлопчачу соціальну бульбашку. Мачо хлопчача кайфохата. Наче дівчата мріяли про це все життя. Тобто, типу, така собі подачка. Звісно, там були і сексистські жарти, і жартівливі підкати, приниження одне одного тощо. Думаю, чоловіки мого віку можуть згадати, як на наше спілкування в компаніях у 90-х, нульових, інколи і в 10-х роках вплинула тюремна так звана культура. На жаль, які наші діалоги, соціалізація були інколи крінжовими. І те, що дехто з нас вважав привілеєм, який дарували дівчині-геймеру з барського плеча, з таким, знаєте, апломбом, дівчатам взагалі не подобався і не був насправді потрібний. Просто не всі чоловіки це тоді усвідомлювали, і тепер у ретроспективі це можна визнати, принаймні для себе, щоб засвоїти урок минулого. І от повертаючись до дівчини з депресією, вона зіткнулася з чимось подібним. По-перше, до неї ставилися як до пацана, яким вона, звісно, не була. По-друге, у стосунках хлопці очікували від неї одночасно дві
ролі турботливої жінки і друга геймера одночасно. Що якби не зовсім сумісно. Уже колись казав, що науковці так і не знайшли достатніх доказів і доводів теорії множинної особистості, тому вони цей діагноз перейменували. Хе-хе, психіатричні жарти. Навіть якщо ми говоримо за звичайний побут, у багатьох українців є певний стереотип, що жінка в побуті обслуговує чоловіка, тобто пере, прибирає, готує ще 1001 задоволення. А геймінг – це якби часозатратне заняття. І коли один партнер на вихідних вдома проводить більше часу за компом, консоллю, а інший за тими ж домашніми справами, до того ж предмет хобі, який принесе дофаміну цей час так близько, це якось не сприяє щасливому партнерству, більше претензіям і скандалам. Недосвідчені чоловіки, які грають у відеоігри, вважають, що більшість сварок із жінками у стосунках відбуваються через нерозуміння цього хобі, того, що воно приносить задоволення. Мовляв, от дівчина-геймер зрозуміє. Але ні, їй може бути навіть ще образливіше, що він обирає гру з друзями, коли може провести час із нею, а вона зайнята і не може так само пограти, як він. Тут, якщо не проговорити це все на початку стосунків, буде дуже сумно в процесі. Тому для геймерок, дівчат і жінок чоловік із таким самим хобі не якийсь подарунок долі, як і у всіх стосунках можуть бути проблеми, особливо якщо він молодий і не готовий до компромісів. Звичайно, це працює і навпаки, коли в жінки не вистачає часу на партнера, і вона тільки дивиться в монітор. Просто статистично такого значно менше, і це призводить до аналогічних непорозумінь. Щось подібне і було в житті дівчини з цього кейсу. Для неї стосунки були наповнені нерозумінням і конфліктами, вимогами бути одночасно двома різними людьми. Сподіваюсь, у неї все склалось добре. Ти прикидаєшся. Ну що, дівчата, підніміть руку, хто чув це. Та ти насправді не граєш. Мужика тут шукаєш, так? Це почалось якраз у період розквіту ММО та появи більшої кількості жінок в онлайн-світах. Якщо чесно, досі трохи з цією ситуацією фігіваю, розуміючи, що на 9 чи 10. чоловіків у ММО було приблизно 1-2 жінки. Тому поява дівчини на якомусь сервері створювала ситуацію полювання на неї диких мужиків. Не дуже приємне видовище, яке здебільшого ініціювали якраз чоловіки, просто через факт підтвердження текстом у чаті, що жіноча моделька персонажа була вибрана не для естетики, а тому, що гравець дійсно жінка. Тут ще треба згадати ПК-гравців, тобто плеєр-кілер, тих, хто вбивав інших гравців, які полювали тільки на жінок. І такий крінж теж був, хоч і не часто. Однак правда і в тому, що якийсь відсоток дівчат дійсно приходив в онлайн-ігри за увагою чоловіків, як туристки. Для них це була не тільки соціалізація, а й спосіб покращення самооцінки і такий собі замінник психотерапії. Тільки в них ще могли з'явитися десятки віртуальних залицяльників, які казали їм компліменти, вислуховували їхні проблеми, з усім погоджувалися, допомагали з прокачкою, дарували ігрові предмети, запрошували в топові клани, гільдії, альянси, і при тому нічого натомість, окрім самої присутності, не вимагали. Уявляєте, як це тішило его туристок? От вони і зіпсували репутацію більшості реальних геймерів-жінок, що грали в ММО як реальні гравці, здобуваючи все своїми силами, а не подарунками. Цей стереотип переслідує більшість жінок в іграх і до сьогодні. Як і одну мою давню знайому, ще лікаря-інтерна в минулому. Мене, як і її, направили на багатоденну конференцію з різних медзакладів начальники, бо самі не хотіли їхати. Тема була нудна – адміністрування в медичних закладах під час чергової реформи нового міністра МОЗ. Ми познайомились і розговорились. Вона була замом голови доволі сильного клану на одному з піратських серверів Lineage. Навіть потім заходив перевірити їхній лідерборд. І так, вона там перекидалась чоловіком. Час був такий. Мікрофонів ніхто особливо не вимагав, вони не були дешевими, навіть TeamSpeak ще не був таким популярним. Discord ще не придумали. Історія була така. Спочатку вона зайшла як дівчина і зіткнулась з тим, про що вже казав. Її бачили як аксесуар, а не як ще одного гравця. Кожен другий намагався підкатити яйця. І напевно їй це не бридло. Вона створила персонажа чоловіка і все. Гра
Зібрала, знайшла клан, тоді ще низовий, розкачалась з ними, облоги, ПВП і все таке. Чистий фан задротства. І ніхто не засуджує. До речі, жінки-патрони каналу кажуть, що це досі десь так і працює, і вони намагаються завжди грати за чоловічих персонажів, а також писати або англійською, або якщо українською, то деперсоналізовано, без позначення статі, бо майже завжди починається об'єктивізація чи образи. Звичайно, зараз в епоху мікрофонів, які є всюди, так як було, вже не буде. І навіть сьогодні це клеймо «прийшла знайти мужика» чіпляють до багатьох дівчат, які логіняться в ММО, чи влітають у кооперативні ігри просто пограти. Напевно, є багато тих, кого продинамили туристки в минулому, є негативний досвід, коли з кланів викидали чоловіків, щоб пустити дівчину, лімітна кількість учасників, коли лут з важкого боса віддавали найменш ефективній пані в паті. І є купа стереотипів. І так, це несправедливо, тому можу підказати, де такого не буде. О, зараз буде менсплейнить. Переходьте в табір однокористувацьких ігор. Сам вже давно не граю в ММО ігри і тільки більше впевнююсь в тому, що це на краще. Ну а якщо вже тягне в щось таке пограти, знаходьте нормальні спільноти. Він ще й рекламувати свій дискорд-сервер зараз буде, от побачите. От все ти псуєш. Так, у нас хороший сервер без дискримінації, хочу і рекламую. Старий пердун задовбав, іди звідси. Булінг і зневага. Підтверджень такої поведінки, як наочних, сам бачив, так і від колег, знайомих і навіть патронів каналу, просто нереально багато. Намагався поділити все на групи. Перше. Чіпляння, приставання, підкати, об'єктивізація. У цю категорію потрапляє все, що фокусується саме на статі, біологічній. Це найбільш розповсюджена поведінка, яку можна описати «зграя самців-бабуїнів бачить особу жіночої статі вперше». Крінжове шоу «пи***ць». Коли ще грав у сесіонки типу Лола чи Сідж, періодично в рандомі бачив таке. Тобто це навіть не спишеш на те, що це компанія друзів, які тролять, бо в катку потрапляють завдяки рандому. Звісно, це руйнує гру і для самої дівчини, і для адекватних тіммейтів, типу мене, яким байдуже на стать гравців у команді. Якщо дівчина ігнорує або просить зосередитись на грі, наступний етап – це намагання привернути її увагу. Хтось починає ходити слідом, дехто аб'юзить текстовий чат або голосовий. Тут якраз і виникає асоціація з гучними бабуїнами. Інколи починають створювати геймплейні проблеми для жінки. Стріляють, блочать пересування, показують її розташування супротивнику. Усе, щоб привернути увагу. Звісно, катка провалюється, бо ніякою кооперативною грою тут і не пахне. Особливо неприємно, коли чутно, що дівчині років за 20-30 по голосу, а до неї чіпляється буквально пацан, в якого ще голос не зламався. Справа Ендрю Тейта живе і процвітає, так би мовити. Закінчується зазвичай тим, що жінці це набридає, і вона просто дропає гру. Що правильно, на мою думку. Після цього починаються коментарі: «Та що від дівчини можна очікувати? Вони до таких ігор не пристосовані. Жінки не тримають удар», тощо. І якраз про це далі. Друге. Знецінення, зневага, приниження. Тут в основі, звісно, теж стать, але кажуть саме про психологічні відмінності. Класика. Жінка погано грає не тому, що вона слабкий гравець, як і багато чоловіків, а тому, що вона жінка. І тут, можливо, відкрию для когось Америку, але більшість гравців грають не на топовому рівні. Це нормально. У мене, наприклад, середній КД в більшості змагальних ігор, коли ще в них грав, був від 0,6 до 1,2, у кращому разі 1,5, коли дуже старався. Багато людей взагалі не запарюються, а грають для задоволення, а не на результат чи перемогу. От тільки коли команду підводить мужик, йому кажуть, що він погано грає, а коли жінка і команда про це знає. Часто це акцент саме на тому, що це жінка і відеоігри це взагалі не для них, що, звісно, брехня і стереотип. Навіть колись бачив у Лолі такий діалог: «Ага, ви лузери. Та у нас жінка в команді, це через неї. Оу, братан, нехай на кухню йде, їй тут не місце». Ми теж так казали, а вона тільки нафідала. Спеціально тоді глянув таблицю, і вона була на 2-му чи на 3-му місці за ефективністю серед 5 гравців. Як то кажуть, є про що подумати. Особливо часто таке, до речі, робила
хуйня, хоча нікого цим не здивую. Жінка в змагальній грі – це часто цап відбувайло, якщо вона якось позначила випадково чи спеціально свою реальну стать. Тут важливо і те, що самих жінок-геймерок мало в таких змагальних іграх, і те, що їх атакують здебільшого зграєю. Важко відбиватись в діалозі одночасно від двох і більше опонентів. Ну і те, що чоловіки агресивніше більшості жінок. Ну і жінки не так часто кооперуються проти такої поведінки, або не ходять у рандом парами-трійками, як це роблять чоловіки. До речі, для людей, які напишуть, що жінок аж половина геймерів, а може й більше. І що я не правий, коли кажу, що їх мало. Скажу, що ці види булінгу можливі, зокрема й тому, що дівчат у змагальних іграх мало. Ці реакції були б неможливі, якби геймери-чоловіки чули жінок у лобі чи грали з жінками частіше. Бо вони до них звикли б. Інші жінки в команді їх би соромили за таку поведінку тощо. Жінок і правда половина, але не в цих іграх. Так, тут можна повторити, не вважаю, що це вина жінок, що їх мало в змагальних іграх. Це все знов таки через те, про що вже казав. Стереотипи. Типу хлопчик-технар, дівчинка-гуманітарій. А то зараз знову скажуть, що ящірка віктімблеймер. Третє. Переслідування, сталкінг, ярлик українки хочуть заміж за кордон через онлайн-ігри. Це прямо пік хуйні. Відбувається не часто, але достатньо, щоб деякі геймерки могли сказати: так, на жаль, у мене був такий досвід. Переважно це роблять два типи чоловіків. Перший – так звані наївні романтики, ну це так вони себе виправдовують. І другий – класичні переслідувачі. Тут спектр від звичайного хуйового виховання до психічних розладів. Де анонімізувати можуть по-різному. Декому вистачає ніку, який дівчина всюди використовує, хтось починає включати Шерлока, визначати через друзів, знайомих, соціальні мережі. І це не тільки випадки типу «Ахаха, знайшов тебе в реалі, давай підемо на каву». Ні? Ну окей, вибач. Так майже не буває. Переслідувачі або дуже фіксуються на жертві, стають одержимі нею, або мають мотиваційну установку. Вона хоче, щоб я її добився, просто не каже цього. Переслідування в реалі, біля дому, на роботі, по телефону, у соцмережах, через друзів, родичів, знайомих може відбуватися місяцями, навіть роками. And unfortunately for the VTuber Camilla, this is a reality she had to live through very recently. You see, not only was there a stalker she had no idea about that was after her, but as she was streaming, he had showed up to her house with a sledgehammer and tried to destroy her bedroom window. She had to run to her mother, and they had to hide until the police came to her house. Тут не допомагають навіть звернення в поліцію, бо, по-перше, треба самостійно дізнатись, хто він, прізвище, ім'я по батькові, бажану адресу, щоб написати заяву. А це зі свого боку може ще більше стимулювати переслідувача. Вона мною цікавиться, значить роблю все правильно, треба дожимать. По-друге, дуже ймовірно, поліція скаже: ми не можемо нічого вдіяти, поки немає реальної фізичної шкоди, а інше довести важче і слідчі за це не беруться. У нас, звичайно, ратифікували Стамбульську конвенцію, але от із впровадженням її пунктів проблеми. У таких випадках треба діяти дуже обережно, незважаючи на те, що переслідувачі не часто хочуть заподіяти саме фізичну шкоду своїй жертві. Водночас треба пам'ятати, що переслідувач може почати погрожувати, підходити на вулиці, писати на роботу чи навіть обріхувати, створювати фейкові сторінки в соцмережах і писати про жертву гедоту. Ось така хуйня малята. Ну і звісно, куди ж без грошні, яка розповсюджує тейки «Українки хочуть заміж або за кордон через онлайн-ігри». Мовляв, жінка ще й українка? Точно хочеш знайти багатого іноземця в якійсь грі і переїхати до нього. Взагалі, хейт у тій чи іншій формі є не тільки до жінок, а до будь-кого із ніком, в якому є ЮА чи Укр. Росіянам, як імперський дуже не подобається національна свідомість тих, кого вони хочуть стерти. Вони це зробили з білорусами, татарами, чукчами і ще купою народів та етносів. Тому вони та їхні закордонні сімпи, підлабузники, будуть розповсюджувати такі наративи, поки можуть і дихають, просто кидайте в ігнор. Жінки-геймери зазначають те, що довший їхній стаж у геймінгу, то більше прикладів із різних категорій вище названого вони відчувають на собі. Просто деякі випадки трапляються частіше, а інші більш рідкісні. Але майже з впевненістю можна сказати: за 10 років статистично з того, що чув і бачив сам збоку, жінка практично все це відчує на собі. І це абсолютно не смішно. Але знову хтось напише:
Де твої докази? Це просто слова. Буквально є десятки відео в тому ж англомовному, німецькомовному Ютубі. Думаю, і в інших є, у російському особливо багато. Як чоловіки реагують на жінку-тіммейта в якійсь грі типу Rainbow Six, Dota, Counter-Strike, колди тощо. Як обзивають криворукою макакою, квоут-кікають, дістають і вимагають дати реальні контакти. От кілька прикладів. Hey, yo, is that a gamer girl? Gamer girl? You dumb fucking bitch. Stop sounding so sexy, baby. Go back to the fucking kitchen. Hey, you're a female, right? Yeah. Fortify the room. You need to keep the hostage secure. What the fuck was that? Shut the fuck up. Do me a favor, leave this lobby. Shouldn't even be on here. Oh, really? Yeah, really. Why are you still here? And I'm gonna fucking die. Oh my god, go fuck yourself! Shut up. Can you do me a favor and give me a poppy bagel with extra cream? Please? Ma'am? Miss? Not like us? Oh, if you teen kill me twice, I don't think so. I'm a homosexual, so I do not care for the opinions of women. Oh, that's a woman. I thought it was just a 12-year-old. Зазвичай включати це все у відео немає сенсу. Це просто розтягування часу і неповага до часу глядача. Наче декого в гуглі забанили, блін. У нас немає такої цензури, як в Китаї чи Північній Кореї, чи я вже щось пропустив. Офтоп, бо у мене пригоріло. Ось таких коментарів із захистом підвищення зарплат чиновникам держапарату на фоні знищення психіатрії локальної і медицини в Україні глобально, описував в цьому відео, було декілька. Не знаю, хто там розказував про те, що зарплату підвищили лише 300 депутатам, хоча зараз їх 401, але то таке. На 30%, що з тотальним дефіцитом бюджету і повномасштабною війною вже якби не ок. Але реальність дещо інша. 21 плюс тисяча чиновників, підвищення зарплат більше ніж вдвічі, в кілька етапів, щоб народ не сильно обурювався, звісно. Трохи різні цифри, які гугляться за пару хвилин. І це на фоні того, що в цих чиновників до цього була зарплата вже майже в 2 рази вища, ніж середня в країні. Звичайно, дуже важливі чиновники, і заради них точно можна і пригнобити лікарів, від яких фактично залежить життя і здоров'я українців тут і зараз. Але популіст тут я. Окей. Якщо серйозно сумно це все, звичайно, це можуть бути боти, самі чиновники чи їхні родичі, але бачив схоже і в реальності, тому напевно й тригернуло. Повертаємося до основної теми. Багато шукав жінок, дівчат, геймерок, блогерів, які б розказували про булінг жінок в іграх на Ютубі, саме українок. І не знайшов взагалі. Іншими мовами, такий контент можна знайти буквально за пару хвилин, якщо не секунд. І це мене трохи дивує, бо блогерок, які розповідають окремо про геймінг, аб'юз, права жінок, психологію з цим пов'язану в українському Ютубі немало. А цю тему якось ігнорують. Моя думка якраз тому, що геймерів жінок не так багато, і таке відео просто не стане популярним. Не буде відгуку широкої аудиторії, ну або вони всі в тіктоці. Ну і напевно все ще актуальний цей стереотип, що чоловіки не хочуть слухати жіночі проблеми, а жінки-геймери, блогерки бачать статистику Ютубу по статі. У мене вона, наприклад, 92 чоловіків і 8 жінок на 100 глядачів. Припускаю, що в блогерок-геймерок десь приблизно 70 і 30 відповідно. Ще наостанок, не знаю, чи хтось напише в коментарях, але знаю, що доволі багато чоловіків, особливо молодих, думає щось типу: для дівчат така увага, це нормально. Вони за тими йдуть в ігри, то вони просто очі замилюють. А норм тьолочка, вона тільки й хоче, щоб її добивалися. Знайшли, з букетом прийшли. Це для них романтика. А ти не шариш, отвічаю. І у мене є відповідь. Перше, не треба вважати всіх жінок однаковими, це не клони із зоряних війн, хоча і вони були різні. Друге, поставте себе на місце жінки і подумайте, чи було б класно, якби хтось невідомий і фізично сильніший приїхав до вас додому з букетом. Особливо, коли там крім вас нікого немає. Такі собі перспективи. Сталкінг – це не круто. Висновки. Знову повернуся до відео про фейкових геймерів. От кілька скріншотів, коментарів звідти. Головна проблема деяких коментаторів, які можна сприйняти за хейтерські, але які не є такими насправді, вони просто не зрозуміли, про що намагаюся розказати. Деякі люди продовжують думати, що кожне відео на Ютубі – це саме про них, їхній досвід чи їхні відчуття. Не для них, а про них, як підтвердження їхніх думок.
Але не все обертається навколо конкретного глядача, і це добре, бо деякі речі, які тут описував і які пережили конкретні жінки-геймери, це ж ніяк не щось приємне. Хоча, думаю, і тут будуть ті, хто слухає якось по-своєму, у своєму ритмі, і знову ящірка стане мізогіном, хейтером, чи як там мене ще називали. Не всі хочуть сприймати і розуміти чужий досвід, та й не всім це потрібно. Епоха понівеченої емпатії на тлі війн і кризи. А в такі моменти страждають саме найменш захищені категорії населення, тобто найслабші. Діти, надієздатні, ну і звісно жінки, про яких і йшлося. Звісно, тут можна почати вже новий дискусію, що от жінок зате не мобілізують, але давайте відверто. Війна завжди була чоловічим явищем. Не патріархальним, як дехто стверджує, а саме чоловічим. Так воно склалося, що ми фізично сильніші, витриваліші. Це буквально біологія. І до повномасштабного вторгнення майже кожен чоловік погоджувався із цими тезами. Вибір, звичайно, у кожного свій, але лицемірити немає сенсу. До основної теми додати по суті і нема чого. Сподіваюсь, вам, дівчата і жінки, які грають у відеоігри, стало легше від усвідомлення, що ви не одні. Це не унікальний досвід, а також, що ці проблеми більшість бачить, а значить колись, можливо, до їхнього розв'язання добереться суспільство. Але це не точно. А на цьому будемо завершувати. Нагадую, у нас є Discord-сервер для платних підписників від $1, де періодично граємо в кооперативні ігри, спілкуємось на різні теми, від психології до IT. Доєднуйтеся. Канал вашої нібіріанської ящерки можна підтримати за посиланнями в описі. На вибір 2 варіанти на ваш смак – Patreon і Buy Me a Coffee. Потім розрахуюсь з вами класичними матеріалами про кризову військову психологію з оглядами та розборами відеоігор, звичайно українською. Нагадую, що всі патрони можуть поставити питання у коментарях під відео на платформах підтримки та в особистих повідомленнях. Ці питання обов'язково побачу і відповім у межах своєї компетенції. А ці поважні пані та пани вже підтримали канал. Шана та дяка. Особлива подяка. Янголи-охоронці, Володимир Іващенко, Колор, Генерали, Тайрет CISO, Олександр Філоненко, Дмитро, Грінго, Сергій Білов, Комбриги, Акмаль Бафуєв, Микола Швед, Олександр Спрат, VCR, Борис Ромбульт, Саша Слюсаренко, полковники, Форфан, Алекс Вовченко, Олександр, Антон Доценко, Броукен Паладін, Каптан Хофман, Дарт Некіт, Дмитро Шевченко, Ексвайлер, Фануїл Шепард, Гігілес, Локсеро, НГ Арістарх, Найхткрек, Айві, Олександр Гончарук, Паразитікс, Пріма, Сер, Терон 9941, Вася 96, Вед Тейт, Ukrainian Smuggler, Ксеноморф Принцес, Андрій Ворон, Андрій Дичок, Артем Тімченко, Богдан Старовойт, Володимир Шевченко, Дмитро Куліш, Кліщ, Іван Чижишин, Ігор Тоцький, Граніт, Консортов Кадара, волонтери, Олексій Антоненко, Андрій Орел, Арз Тім, Барра, Богдан Цюпрюк, Капустін, Клерк, Девіл Дарксайдер, Ервін, Флешкілер, Фукват, Хантеріан, Логан, Сметкузя, Менсон, Містер Кроу, Олексій Юшків, Рікі, Роман Литвиненко, Рокс Ейха, Сергій Нікітін, Сергій Хакон, Скавен, Віталій Дзюба, Владислав Афонін, Юрій Демон 4, Артем Гринько, Желеха, Лев Кропивницький, Олексій Цабій, Святослав Жеребний, Ярослав, Іванна Баглай. Підтримуйте україномовний YouTube. Вірте в ЗСУ. Все буде Україна.